Чи буде створена якась співдружність Росії, Білорусі і України? Співдружність Росії і Білорусі буде. І вони про це будуть показувати. Я дивлюся про Україну. Вони будуть просити, заставляти ілі намікати, що ми всі повинні тралі-валі, і соблазняти. Притом дуже красиво це буде соблазнення. Це не зараз буде, я вам хочу сказати, щоб ви розуміли. Поки Зеленський, вони нічого не можуть договоритися. Чому у них Зеленський нелегітимний? Заметьте, слово легітимний – це не наші слова, ми про їх не знали навіть. Як Парєбрік, ми не знали, що таке Парєбрік, так ми не знали легітимний. Це все їхні, нав'язані нашу голову. Поэтому вони не можуть договоритися совершенно з цим самим. Зеленським не о чому. Посіму їм треба Зеленського яким-небудь образом убрати, хай буде хто хочеш, хоч група людей. Тим не мене, потім будемо договаритися. Через очень-очень-очень длительне время, після окончательної війни, вони скажуть, а помните, як ми когда-то вам газ давали за 3 копейки? А помните, як ми когда-то щось було так у нас все хорошо, і щось буде про матеріальне? А давайте ми знову будемо це робити. Предложення буде, розговор буде, і сперва почнеться про гроші, про роботу, про, ну, поняв, що це які таку, да, дай, то вигода. Так, цього. В результаті, чи створиться цей союз з троїх, Білорусь, Росія, Україна? А там будуть інтересні денюшки, я тобі хочу сказати. І дуже цікаві денюшки. Даже якісь моменти, які зараз, ну, у нас є, і ми би хотіли зберегти, вони їх приостановлять. Ну, я не знаю, що там воно таке. Угу. Дуже будуть ждати. Смотри, будуть вплоть до того, що будуть угрози, якщо ми не зробимо, то буде нове силове воздействие. Тобто, поняв, о чому я? Да. И ситуация повторения говорит про то, что постоянно будут про это говорить. Возвращаемся. На сегодняшний день пока я не бачу, пока они остаются вдвох. Я думаю, что это на ближайшие лет 5-10, максимум. А что будет дальше, карты же меняются. Мы же не можем говорить, что это будет стопудово на все життя. Ты же понимаешь, карты... Це один із варіантів события, якщо ми ніхіра не робимо. Якщо ми щось робимо, воно міняється. То ж саме і тут. На сьогоднішній день стоїть отак от. Ланочка, то що сказати, що війна не від... Ну, як вам сказати, після... Оце зараз війна закінчиться. І вона не розірве наші стосунки з Росією? Тобто вони будуть пропонувати ще нам якийсь союз? А ти що думаєш? Наші люди, я тобі зараз розказую, як це буде. Ми будемо робити союз з кимось другим. У нас з кимось другим буде союз. Я ізначально казала ще до початку війни, що у нас буде, да, другий союз. Ми не будемо не в НАТО, не в таможеному союзі. У нас будуть другі. У нас будуть ще якісь дві країни, і ми з ними там будемо. Вот це, во-первых. Во-вторых, по поводу них. Сперва ми обмежимо з ними всякі ті самі, но... У нас в чому-то где-то ще є якесь сотрудничество. Я не знаю, яке воно і почому, але воно трошки є, небагато є. І ми будемо продовжувати, хочеш, не хочеш, але цю тему ми будемо продовжувати. Постепенно, років через пару, там 4-5 років, у нас почнеться, во-первых, дуже буде багато хороших русських, буде дуже багато. Повилазять всі родичі, блядь, повилазять всі друзі, повилазять вся от ця от гоп-компанія. І почнеться у Росії поміняється риторика. Уже буде не про братські народи, тому що вже оскомину проїла. Вони щось придумають таке друге, ну, типу, ну, що ви же, як би, все одно з одної землі, коріння одного дерева тралі-валі. І через 5-8 років ми знову почнемо з ними якось потихоньку, може, не на офіційному рівні, але на битовому почнеться опять це все кіно, віно і доміно, розумієш? І наші хлопці, які будуть слухати, я тебе туди не посилав. Тепер дивіться, що на днях буквально у Львові був саміт, мітинг, зборище російської опозиції. Вот, в Львові, центрі, да, Львова, яка російська опозиція? Чому ми, да, не бачимо їх повішені на дереві, вмісто фонарей? Де то? Питаємо Кар, чому зараз, в 24-му році, проводяться якісь зборище оцих російських... Я не знаю, якісь, я навіть не знаю, що це таке, це не опозиція, якихось політичних діячів, російських.
Друзі, ставте лайк. А тепер у мене вопрос, що там відбувається в тому Львові? Понимаєш, після того, що ти мені сказав. І, до речі, так би виступав Подоляк. Так, почему? Неправильний вопрос, почему, понимаешь, почему це такий вопрос? Да. Що вони вирішували? От що вони вирішували там, в Львові? Тому що ми можемо спитати, почему, то есть, как это допустило, почему? А, ні, що вони вирішували, яка мета зборища в Львові оцих російських міністерів? Цього зібрання. Знову будуть говорити про защиту своєї мови на законам основанні. Знову. Защита язика. От далі. І ще що? Маніпулюють якимось міжнародним правом, якимись міжнародними бумагами. От далі. Далі. Це попитка нової конфронтації внутрі країни. Тобто, і ще розшатування ситуації. От, при тому розшатування ситуації, скажімо так, от це наша земля, це наш дом, земля, бит, все таке. Тобто на нашій землі розшатування ситуації. От, і ще, і таємно є, скажімо так, головна матка, отак скажу тобі, оцього пчеліного вулика, вона дала таємний приказ, да, і от це все пішла оця паутінка. Для нового, як би тобі сказати, для нового якогось, як би ті, ну, защити інтересів своїх. Для нового. Тобто вони пішли з другої сторони, да? Типу, заходять з другого боку. Вони підуть з другої сторони, але вони будуть, знаєш, як і вашим, і нашим. Це якраз оті, якраз опозиція руська, яка скаже, що Путін поганий. Да, так, конечно. Язик давайте защищати. Он же ні в чому не виноват. Пушкін же не виноват, що Путін поганий. Отак буде мова, поняв? Тобто на самом деле буде розшатування якоїсь ситуації. Як вони про себе заявляють, що ми ось є, ми як повноправні члени цього общества, ми не підтримуємо Росію. Ну не надо ж обіжати, давайте з нами считаться, ми такі класні. Тобто поняв, як воно вилазить? І да. Я вас питаю, да. Які наслідки цього зборища? Чи вдасться їм в Україні пустити корні свої? Тобто, ну, по суті, це російський мір, тільки другими словами, другими сторонами. Так, звісно. Вони скажуть, ну Майя же Плесецька, вона теж була же обіжена, наприклад. Це ж не значить не любити балет. Ведь це на самом деле там ще хтось такий, ще хтось такий. Так, це правда. Так, які наслідки? Для України. Я тебе хочу сказати, буде важко, от, але вони будуть прикладати зусилля і буде вестися дуже довга робота людьми в напрямку того, щоб про цю діаспору говорили, щоб про цих людей говорили, щоб їх приймали, щоб їх брали під своє. І це довга робота, це буде не один, ну, якби, це не місяць, да? От, і обманним путем проводить, знаєш, як то кажуть, знову проводить політику партії, да, і опять, щоб ми потім, якщо що, це мики-бомики. Поняв? Тобто, Путін плохий, а ми давайте дружити, ми ж хороші. Ми ж повинні дружити. Ми ж люди, всі повинні залишатися людьми, і ви, і ми. Тобто, дивіться, це виходить, що російські оця головна влада готує собі шляхи відходу. Тобто, зараз Путіна вони зб'ють. Да, тут уже да. Буде нова ситуація, вони вже в Україні наготовлять. А тепер дивіться, і тут Янукович засвітився, вже купа різних людей. Я вас питаю, в них в Україні, в них вдасться створити рух, ресурс, силу проросійську, яка як партія регіонів вела російський світ? Чи створять вони таку партію в Україні, і вона буде сильною махіною? Ну, якщо їм до цього вдалося зробити, то я не думаю, що їм і по... Ну, ти ж бачиш, у них дуже сильна інформаційна, сильні інформаційні технології. Технології, так. Да, чи вийде? В п'ятницю на ефірі мені писали, що люди дуже гарно жили при Януковичі, просто, щоб ви знали. Да, і мені таке писали вже теж на якомусь ефірі.
Ну, от щоб ви знали, що це. Вони будуть, дивись, карта движення, вони будуть це робити, і буде создаватися, і дуже буде сильна якась така ета. Але трошки, знаєш, якби, і ще що, вони будуть відкараскуватися від Путіна будь-яким методом. Я тебе даже більше скажу, вони будуть якась даже іноді в чому-то полезні. Поняв? Тобто приносить типа якусь пользу, ось вводить в заблуждення. От. І вони сохраняють свої позиції. Збережуть, так? Да? Ага. Вони сохраняють свої позиції, і вони будуть звертатися на те, що в будь-якій країні повинна бути опозиція. Ну, пані Лавочка, дивіться, ми ж бачимо, що на виборах там регіони, бойки, вони реально забирають великий процент, і зараз їх багато. Вони забирають великий процент, вони потім стали ОПЗЖ, вони забирали великий процент, і навіть коли ОПЗЖ почали запрещати, що вони зробили? Вони пішли наполовину в слуги народу. Половина їх, якщо не більше, сидять в слугах народу. Поэтому нормальні люди, які пішли в слуги народу, да, наприклад, вони би і хотіли щось поміняти, але вони не можуть. Вони, кстати, я знаю дуже багато, вони і у Ляшка, вони і да, де їх тільки немає, цих ОПЗЖистів, розумієш? Ні, вони, ну дивіться, це люди, які не один рік при владі. Вони знають, які всі дорожки, всі коридорчики, всі дверки. То давайте ще раз. Мені реально цікаво. Виходить, що Україна ніяк не виведе зі свого взагалі, з території України цей російський вплив? Навіть війна не змінить це? Ні, не зміниться. Люди не міняються. Я розумію, що тобі дуже хочеться вірити. Ну, ти мені задав вопрос, я тобі відповіла. Це ж не моє бажання. Це от смотри, я читаю інформацію. Я розмовляю з людьми. Я бачу, що відбувається. Я гадаю на інші процеси. І якщо у нас ця війна пішла і була можливість нам звернути сюди, ми вроді почали повертати, а потім, оце ж воно не дає, да? Воно так все одно каже, давай. І вони потихеньку все одно. Давайте так, чи у Росії вдасться дожать, щоб здвинути Зеленського з влади? Чи вдасться будь-яким способом Росії усунути Зеленського від влади? Угу. Спершу вони його кругом обмежують і обмежують підтримку брехньою, якоюсь брехньою, або да. Будуть обмежувати. От. Притом вони будуть багато лити брехні на когось, хто составляє для нього партнерство. Тобто у нього є якийсь друг, товариш, партнер, ще щось. Вони будуть працювати не напряму, не тільки що Зеленський. То, що там вони придумали, що Зеленський наркоман, то понятно. А вони тепер будуть когось питатися обливати брехньою якусь людину, яка, на яку Зеленський опирається. Понятно? Да. От, далі. Дальше, ось, в конце концов стане ясно, що він один, і да. Він один, а по справедливості це говорить про те, що карта справедливості – це про закон, тобто він не може сам керувати законом. От, наприклад, саме елементарно, він дав приказ, наприклад, якому-то, там, не знаю, суду розібратися з яким-то там этим, да? Чи що, ті взяли і кажуть, типа, ми його повипустили під застав, а состав преступлення нема, ми не знайшли, а не доказуємо, і так далі. Понимаєш, він не може сам ходити і лично хватати, там, наприклад, всіх цих корупціонерів. Или, наприклад, якщо ми візьмемо фронт, він не може ходити контролювати кожного командира, починаючи від якогось ротного і закінчуючи, ну, там, як діє, понимаєш, чи ні? Вони зробили і зроблять, що він залишиться один. Далі. Вони далі дуже багато говорять за межами країни, за кордоном. Говорять рицар мечей, говорить про те, що дуже багато негатива. При тому зображає себе жертвою. Прикинь. От про те, що він веде якусь нечесну війну, там, да, наприклад, от вони бомбанули Харків, да, і вони сказали, що там була зброя, все, не гребет. А наприклад, в Білгород після того прилетіло, вони кажуть, там були мирні люди, там була дівчинка, дві дівчинки, три дівчинки, і всі дівчинки погибли, там, або ще щось. Понимаєш, оце брехньою, далі, що у них вийде.
Вплоть до того, що йому потрібно буде захищати свої якісь права. Прикинь, йому не вже страну захищать, а себе захищать в чому-то, від кого-то. І ще що? І вони будуть внідряти в уми людей, неважно яким образом, про те, що війну закінчувати не хоче Зеленський. Це буде дуже довго. Очень довго ця риторика буде. І люди почнуть з цим соглашатися. І люди будуть соглашатися. І от карта, карта тайни, карта от, провідці говорять про те, що вони буде тайно засилати купу людей. Знаєш, як ото в коментарях, да, приходить і каже, я українка, там, от прямо от я тут живу, прям буквально усе, я тут живу, туди-сюди, тут на самом ділі, от така-така ситуація. От вплоть до того, що, понімаєш, будуть якоби українці недовольні Зеленським, самим іменно Зеленським. Ми про нього говоримо. Ми не говоримо про закони, ми не говоримо про якісь ті самі. Поки що, я не бачу, але почнуться розговори про те, що, можливо, я поки не бачу. Це довгий процес, ще немає окончательного рішення. Но дивися, от ця карта, це карта движення, це карта уходу від чогось. Він ще не висів, він вже почав двигатися, тобто якесь движення. І йому треба буде вплоть до того, що чуть ли не запускати якийсь, знаєш, як той казав, чуть ли не референдум, чи ще щось таке, щоб люди сказали, та ні, нам ці вибори не треба, чи ще щось таке. В общем, робота ведеться дуже велика. По ній окончательно нема. Чи покине Зеленський свій пост самостоятельно, скажімо так, до кінця війни, правильно? Да, да. Самостоятельно. Вони цього ждуть, дивись, от карта ожидання. Вони ждуть цього, вони хочуть. Тому що вони розуміють, що без нього ми, виходить, у нас повністю курс міняється, риторика міняється, ми садимося за очередні мінські договори. І люди кажуть, нічого страшного за того, скільки живих людей. Тобто і так, і не так, і так, не так. Ти знаєш, що люди будуть підбивати людей щось робити? Ти, Іла Земляніку, карта движення, да, і карта людей говорить про те, що буде багато людей говорити про те, що треба вибори. От, війна не війна, але вибори треба. Про нього будуть ходити якісь такі брехливі, такі те саме. А тепер дивись, я цю карту бачила вже кілька разів. Дивись, про нього будуть стільки брехні і стільки будуть те саме. А тепер подивись на цю карту. Що ти здесь видиш? Ну, я бачу, люди, які договорилися, він уходить, так? Да? Так, да, він уходить. Він уходить сам. Сам. Після якоїсь подлості зі сторони тих, хто рядом з ним. Поняв? Ті, хто заставляють той круг, з яким він і та саме, і він уходить для того, щоб спасти навіть своїх рідних і близьких. Я вас питаю, які наслідки оце його відходу для України. Давай подивимося наслідки для України. Але так дивно, ми ж теж багато читаємо, і ми ж бачимо, спочатку вони його зносили до небес. Премії давали, який він герой. Потім цей герой почав світити занадто ярко. Потім цей герой щось почав мутити, їм не понравилось. Тепер у них... Про Зеленську. Спочатку він їм нравився. Давали премії йому. А зараз він їм не нравиться, бо вже занадто багато. Він премії давав, так. Я тобі так хочу сказати. Да, вони сперва судили по ділам, по дійсам, по своїй реакції. Ну ти ж бачиш, що у мене, як випадає, дуже багато уходить яких-то розговорів, дуже багато ІПСО, ти ж саме ООН. Ти бач, вони ведуть ООН, да? І вони ведуть не туди, вони все іскажають. От цими іскаженими фактами вони доказують, що типу, от, розумієш, і все, і починається. Інформацію перекручуєш, як хочеш. Тут так, да. Тут так, фактом вертиш, крутиш, да. Як хочеш. Да. Дивися, які, да, наслідки, якщо він не дає, ну, що це так станеться, які це для України наслідки? Так, да. Так, які наслідки для України будуть? Якісь люди будуть керувати нами, якісь люди будуть керувати, ну, тобто, поняла, група людей, от бачу, все, пара, група. О, Лано, почекайте, Лано, пані Лано, дивіться, от ви в мене, коли в мене на каналі якась появляється інформація, що ви, як майстри, щось говорите одне, от декілька майстрів на каналі вже казали, Діма, будуть керувати група.
От давайте розберемо. Я це казала не тільки на каналі. Я до цього казала вже на всіх каналах, на яких я була, я це вже сказала. Ну, в мене, ну, може, казали, але я коли... Я вперше, я поняла, я в тебе вперше. Ну, я вже казала і на Астралюкс, і у Саланара, і ще у когось, і ще у когось, і ще у когось. Я вже казала по всьому інтернету. Хто це ці люди? Я не знаю їх. Я вас питаю, що значить група людей? Ось це розберемо. Що за група людей керує? Ну, наприклад, якесь временне правительство. Ну, дивись, як у нас був Майдан, наприклад, да? І ми стали без президента. Да? Хто керував? Собралися якісь купка людей, та й керували, там, Турчинов, Яценюк, і ще хто-то. А потім ми вибрали президента. Поняв? То питаємо. В 24-му році буде оце временне тимчасове керівництво? Я зараз і не знаю. Не треба мене підводити правоплатно хитрими способами к срокам. У мене сроки не показує. Я ж, ви ж бачите, що я не сі на сроках. Зачем мене підставляти? Я просто... Та ні, Боже, збав, все. Да, очередний хір і почав писати, що там опять я не вгадала день і місяць. Ну, не хочу. Тобто, дивіться, буде і наслідки оцієї роботи, цього тимчасового управління, дивимося. Наслідки їхньої роботи. Мирні договори. Мирні договори. Добре, мирні договори для нас які будуть? Господі, і ти не ти сам подаш, я вже 150 разів сказала. Все, мирні переговори заканчують війну. У мене немає того, що ми закінчуємо війну. Вони виводять війська з якихось територій. Ну, якісь території ми повинні признати, чи автономними, чи оставити, чи не забирати. От і все, розумієш, о чому я? Окей, друзі. Ну, ти думаєш, воно що-то помінялося? Давай лучше по-другому зробимо. Давай прийде цей момент, от коли він йде, і тоді ми сядемо і подивимося, що, понімаєш? Хорошо, що... давайте так, цю тему закриваємо і питаємо наостанок. Чи в Зеленського вдасться, от знаєте, з середини зруйнувати систему цю прогнившу українсько-радянську? Ну, він вже програв. Неужелі ти не бачиш цього? Ти ж бачиш, він один не справився. Він думав, що він зможе, або буде команда, або він думав, що возле нього много людей, які хочуть жити по-чесному, по-нормальному, що-то поміняти. А чим все закінчується? От і все, розумієш? Поэтому Зеленського не вдасться. К чому приведуть мирні, давай, переговори цієї групи людей по поводу, к чому приведуть ці вообще, от, как бы это... От дивись, я тобі так скажу. Ой. Буде ожидання якихось карта повторення. Слово карта повторення. У мене постійно за цією картою приходить опять Мінські договори. От опять, розумієш? Це все те саме. Ось ми відказуємося, розумієш? Ми від чого-то відказуємося. Ми від чого-то уходимо. Розумієш? Ми щось не забираємо. Вот о чем. Может быть, мы будем позже там забирать, пізніше, например, там не в 24-м году, к примеру, да, там, чи например, после того, як оце правительство буде. Может быть, мы будем как-то по-другому забирать. Я ж не знаю. Просто Ещё раз, дивися, я тебе ещё раз скажу. Например, сейчас у нас ситуация идёт вот так. Завтра по Зеленскому что-то меняется. Завтра что-то меняется, той самый, например, там, той самый Китай возьмет, блядь, и на Россию нападе, например. Может быть. И все, и уже карта может поменяться, понимаешь, о чем я? Я розумію, и все наши глядачі пишут, для чего так суцільна агітація? Хай уже прийдуть до влади професійні політики, професійні економісти. Для чого ви хочете тримати люди? Вас що, не було професійних політиків, професійних економістів? У вас 30 років були, так, професійні політики, професійні економісти. Всі зірки, кандидати наук, професури, і що ви маєте? А ти розумієш, так, а тепер ти бачиш результат? Вот, я только начинаю говорить, а люди все підтверджують. Вони пишуть, нам треба професійні політики. Ну і що, що вони крадуть? Ну і що ми в гамні живемо? Да. Ну і що ми, як то кажуть, там це саме, це все херня. Головне, що професійний політик. Да, наприклад, да. Янукович професійний політик? Професійний. Ні, Барига, я думаю, що він Барига. Вони натякають.
Да, натякають, мабуть, на Порошенка, який при владі там 30-25 років у всіх партіях. Та й Кучма, да. І да. Тимошенко, а це Цвилами, що бігав, він теж професійний політик. Чому би нам такого президента? Яценюка давайте виберемо, теж професійний політик. Ні, та дуже цікаво, що незалежно від політичного погляду, згадайте, що коли прийшов Зеленський, коли був Порошенко, всі хотіли зміни влади, коли мав бути після Майдану. Вибрали людину, яка була при владі 20-40 років. Потім, хоч всі хотіли, не побачили, що Порошенко не справляється, що це прогнивша влада, що вони все купляють, корупція страшна, думають, ні, треба людина мене системи. То це ж ви вибирали президента Зеленського, ну, більшість України. Це на вибір людей. Тобто, і зараз ви що дивитесь, що вам треба знов ті Юлії, всі підряд кучми, все, то ви визначиться. Ну, визначиться, що нам треба. Тому що в результаті виглядає, що все не так. А ви ніхто кури, знаєте? Не кури, а люди, які це обирають. Це обирають. Ось якісь, боже, з цими економістами. Люди, економісти – це дорадчі органи. Ну не придумайте, читайте, розумійте, що є політик. Є купа нормальних людей. Просто нема у нас політиків, бо всі прикормлені кормушками. Всі. На сьогоднішній день всі. Я тобі хочу сказати людям, люди хочуть, щоб прийшов добрий волшебник. Пам'ятаєш, що це? Оце про наш народ. Прилетить друг волшебник голубом в вертольоті і безплатно покаже кіно. А потім всі мороженое роздасть. А потім буде жарить нас, як у гажайшу мить. Ну ми з мороженим. Ні, ну, там написав Ігор Тетюра, написав там, що президент 19-го року. Ну, звичайно, з якого він ще року. Тут же ніхто не хвалить і не агітує. Просто є розмова про професіоналізм політичний. Ну, я думаю, що наш президент теперішній, він професійний політик. Він гарно працює в своїй роботі. А ви кажете мені про цих економістів? Вже Яценюк був економістом серйозним. Ющенко, лучший банкір тисячоліття. Там купа людей. Ну, люди, я не знаю. Якийсь другий світ. Мені здається, має бути щось друге. Пані Лана, далі. Кажуть, що може бути розміщення західних військ у Львові або вздовж Дніпра, ну, наче не участвувати в війні, а просто їх розмістить. Подивимося на сьогоднішній день. Чи розмістять західні війська у Львові, це перший варіант, або вздовж Дніпра. Це саме показати Росії, що ми, ну, західний світ не подобається, що вони рухаються. Чи розмістяться західні війська у Львові? Давай так, не у Львові, а давай десь, ну, на Західній. Давайте, взагалі, да, в Україні. Давайте на неокупованій території України. Давай, на неокупованій території України. Будуть довго приймати рішення. Вроді як повинні, але не дуже хочеться. Угу. Потім будуть вибирати город. Даже будуть про це говорити. Оце мені так подобається, як вони люблять говорити. Вони такі от, теж якісь професійні політики. Знаєте, я вам хочу сказати, ну, це не ругательство тепер, нове оскорблення. Ти професійний політик. От. Потому що це чоловік, який от просто балабол. От професійний політик, балабол, який... Ти пам'ятаєте, після 14 року було таке слово «активіст»? Да, я пам'ятаю. Да, будуть. Но, знаєш, в чому прикол? Да. Тут таке інтересне діло, що там, де їх розмістять, в тій стороні, там буде почему-то от якась, от, ну, короче, там десятка мечей випадає, тобто якась подлость, якесь предательство, якесь тут так. Або нам перестануть давати, і тут рицар Пентаклі, або нам перестануть тоді давати оружие, от, або там туди почнуться обстріли якісь такі іменно серйозні по тим самим. То з двох одну, поняв? Тобто, ну там буде от ті, і це буде якийсь город, дійсно. Угу. І тому городу буде дуже-дуже не дуже хорошо. А що ви зараз повернемося? Ви сказали, що може бути з Білорусі захід на західній території. Ну, подивіться, з території Білорусі на захід України будуть прориватися війська. Ну, ворога, війська ворога. Так, да, так, да, ворога. Так, дивимося. А це вже обсуждалось, між прочим. І ті люди, які там живуть, то вони там, во-первых, там дивись,
не знаю як, ну там буде сильний обстріл, сильна руйнація, сильна, при тому якісь города почнуть лупашити, ну от по-серйозному, не просто так, а по-серйозному. Дальше. Дальше. Таємно там будуть бої. Прям от, знаєш, тайно будуть, от, як тобі сказати, десь вони будуть проход питатися пройти границю, да? Наші їх будуть зупиняти і прям будуть бої, про це тайно. І потім вони відкажуться від цієї ідеї, уйдуть. Тобто, от в тому місці вони не підуть, вони в друге місто підуть. Тобто, наприклад, ми тіцькаємося у Волинь, там дали їм ті люлей, да, вони такі раз, ну пішли через Житомирщину. Тобто, десь будуть... Ну, тобто, це ДРГшна група? Чи це заход войск? Сперва йдуть ДРГшні групи, вони як пробивають, вони пробивають, ну, почву, поняв, як там. Угу. Ну, я, давайте, ну, якщо на Коростень, підуть на Коростень? Давайте дивимося, підуть ли вони на Коростень. Коростень – це Житомирська область наша. Так, да? Ну, це просто там така пряма дорога є якраз на Мозер. Ну, мені, ну, господи, я не знаю. Понятно. Так, дивимося, чи підуть орки на Коростень. Підуть орки на Коростень. Коростень їм не дуже нравиться, дуже якесь маленьке нещасне місто. Їм хочеться якийсь город крупний, покрупніє, навіть, ще. Щоб будуть прориватися на більш крупний город. Ну, поближче, щоб більш крупний город був. Ні, на Коростень не підуть, нема, дороги нема. Господи, давайте подивимося на Волині Ковель. Давай, це велике місто. Давай, чи будуть прориватися ДРГшні групи на Ковель. Що ми дивимося? Не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог. А між прочим, за Коваль казала якась, хто там, чи американська розвідка, чи яка, я не знаю. Ну, тобто, тут карта тих, хто нам покровительствує, поняв? От вони казали про те, що є велика опасність, і це казала розвідка, бо тут є тайний чоловік, розказував, поняв? І це буде дуже для нас та сама. І там навіть якесь, ну, як би сказати тобі, от буде зібрана якась куча, ну техніки, поняв? Воєнні. Да. Вот. Я вас питаю тоді так, да, ви... не цей. Я ж ділю розповідь. Я тебе зараз виганю з класу. Давайте. Костильо вийде з класу. Вийде з класу з Костильо, да. Ну таки закінчила сама трансляцію. Заходь! Так, ні, я поки не бачу, на Ковель, але вони там соберуть. Поки вони не будуть заходити, але вони там соберуть, і знаєш, будуть якісь провокативні. Тобто, щоб всі бачили, ні, вони від Користання уйдуть. Знаєш як, щоб бачили, щоб розговарювали, там почнуться учення якісь, що-то от така херня, от поняв? Ну вони все одно, не туди вони, не те вони. Не Ковель. А тепер дивіться, я вас питаю, Росія зведе війська учення біля кордону з Польщею. Чи почне Росія учення військ біля кордону з Польщею? Так. А там Білорусь, ну, з Польщею, ну. Так, да, Білорусь, так. Да. Давай. Чи буде учення? Да. Біля кордону з Польщею. Прикол в тому, що там вони щось будуть робити, але воно буде незаметне. Ну, його одразу не будуть або бачити, або обращати внимання. На яких там будуть і повинні бути якісь пусті речі, чи полігони, чи щось таке. Поняв? Ну, тобто там, де нема щось, коротше, житла. Я тебе скажу, що там щось буде. Там щось буде, якесь таке, знаєш, як ото ось хлопці борються, поняв? Тобто що-то там, ну, таке, типу, от реальних учень. От, при цьому вони будуть казати, ні-ні-ні, це не ми. Потім вони, типу, відведуть, якоби відведуть. От. Дальше дивимося. І дальше дивимося. Да, їм щось там таке скажуть, Білорусі щось скажуть. Навіть не їм, а Білорусі. І їм якийсь документ, якусь бумагу. І вони... А там ще є таке питання, що вплоть до того, що можуть, знаєш, як то кажуть, от карта потери, да, можуть потеряти, ну, якимось образом со сторони
Польщі, да, от Білорусь може потеряти, ну, якісь там, не знаю, привілегії, чи там будуть ограничувати, чи не випускати, чи ще щось, і вони оттуда відведуть. Тобто, знаєш, як поїхали там, поіграли біцепсами, поїхали там, поіграли біцепсами. Отак, от. Але хочу спитати, оці люди, оці війська, які будуть робити учення біля білоруського, біля польського кордону з Білорусі, вони потім підуть на Україну? Ви знаєте, воювали біля Польщі, а потім розвернулися і пішли учення на Україну. Може бути так. Чи підуть вони на Україну після того, як свалять оттуда? Ох, диви, от карта брехні, карта обмана, карта, от стільки буде всього, прям от брехні, брехні по поводу, скажуть, та там не сильно їх багато, а на самом деле їх там буде дуже багато. Ні, ну, чисто, там же все видно. Якась робота і робота майстрів, знаєш, оттачувати. В якомусь городі, в якомусь навіть великому городі будуть розташовані, ну, чуть ли не цілі сім'ї воєнних. Ти слухай, вони підуть. Слушай, а куди вони ще можуть піти? Ну, вони можуть піти, знаєте, хоч по областях подивимося. Волинська, Рівненська, Житомир. Ні, я тобі скажу так, ми задали вопрос Україну. Щоб ти розумів, якби пішли на Україну, в мене була б колісниця, а тут шестерка мечей. Тобто йдуть, але не ту, ми самі не знаємо куди. Тобто ми йдемо, але ми не знаємо, куди ми йдемо. Тобто і не на Україну, вроді би, і як-то от непонятно куди, розумієш? Тобто і є карта тайни. Таке впечатлення, я навіть не можу оприділитися, куди вони підуть. Ну, це може бути Литва? Може. Може. Тобто вони в друге місце якесь уходять. Поняв? Притом вони не домой. Це не домой підуть. Якби взагалі не було дороги, я б сказала, нікуди вони не підуть. А так тут, коротше... Ну, підуть. Давайте дивимося. Підуть на Литву? Давай подивимося на Литву. Чи підуть вони від Польщі на Литву? Я беру третю колоду, тому що, знаєш, не хочу путати. Я вже думаю, може там, не знаю, може там інформація вже якась застропарена, чи що. Чи підуть вони на Литву з тої сторони, де от в Польщі вони будуть виходити. Чи підуть. У мене таке впечатлення, що вони вже і угрожали Польщі чи цій Литві. Ну, угрожають, звісно. Да? Погрожують, погрожують. Маніпуляції будуть. Хто ще є коло Литви, Польщі? Там є у них Сувацький коридор. Це той коридор, який сполучає Білорусь і Калінінградську область. А Калінінградська між Польщею і Литвою. Оце, мабуть, вони Калінінград... туди. Тому що тут це їхня область. Вони йдуть додому. Шестерка жезлов, дом. Поняв? Вони йдуть домой, якоби для защити оставляють групу тих самих. Но там давайте питаю, чи Сувальським коридором підуть російські війська на Калінінград? А як вони на Калінінград можуть піти? Це ж їхній Калінінград. Ну так, да, але Білорусь і Калінінград з'єднує Сувальський так, коридор. Так, дивіться, в мене карти падають, що вони уходять якоби домой, но не домой, а в город, який є їх домом. Оце вони туди підуть, скоріше всього. Ну, давайте просто, чи цим коридором підуть війська російські? Вони цим коридором російські війська, чи підуть вони в той коридор? А вже була якась така ситуація? Похоже? Ну так, да, вони там хотіли провокацію. Вони робити. Там підуть і там будуть провокації. Карта башти і карта возврата. Там можна напасти і на Литву, і на Польщу. Так, да, ну це їх територія, типа, і вони там вони мають право там знаходитися. Да. От. І восьмерка монет говорить про те, що там робота вже якась вилазь. Звісно, там ведеться робота. І там ще що, я тобі даже більше скажу. В какой-то стране знову буде якась група людей просить ввести, защитити русский язык. Ну, давайте просто по фіналу. Оце вони там полякають. Буде вторгнення в якусь Польщу чи в Литву? По фіналу. Тому що полякати це одне. Ну, опять-таки, у них зараз може не бути вторгнення. Опять нам треба, давай трошки ми якось обмежимо. Чому? Тому що по фіналу цієї операції, чи буде вторгнення в Польщу або в Литву.
Давай. По фіналу цю. Ну, дивися. Ну, провокативне вторгнення буде. Дивись, опять на других картах шістерка мечей. Шістерка мечей – це дорога всегда. Це всегда є якась дорога. Угу. Понимаєш? Я тебе так хочу сказати, вони попитаються кудись влізти. Я думаю, що вони в Литву, не в Польщу, а в Литву. Угу. Попитаються влізти. О, там получать по зубам і зупиняться. Угу. Угу. Там вони попитаються влізти, получають по зубам, їм дуже тяжело становиться. І вони говорять, ми оставимо тут для того, що... І ще що, вони знаєш, як влізуть? Вони спровоцирують конфлікт, а потім скажуть, що на них напали. І ми ставляємо тут війська, тому що на нас тут провокації нападають. Ось так буде, розумієш? Ну так, і вони там провокації витримують. Ми все поговоримо пізніше. Сьогодні показали живого Пригожина в Африці. Питаємо вас, для чого, яка мета показання Пригожина от сьогодні в ефірі по багатьох каналах? Подожди. Сказали, що Пригожина вбили, правильно? Так. Да. І я казала, що він живий, правильно? Всі з мене ржали. Ну, ну, а тепер, оказується, Пригожин живий. Ну так. Да. Ну, на моєму каналі всі ви майстри казали, що він живий. Це говорить коментаторів, які сидять і розказують, вона вже говорила, що Пригожин живий. І ти кажеш, що його показали. Так. Да. Прикольно. Я знаю. Ну так, да, ну я довіряю своїм майстрам на каналі. Всі кажуть, ну я слідкуйте. Мені треба, щоб ви заводили такі блокнотики. Лана сказала, а потім мені писала, Лана ще справді. Ведіть таку. Та мої підписчики знають це, просто прибігають, які там непонятні, чудесні, якби зелені чоловічки, розумієш, от це от з ушами до пола. І починають хафу-хафу-тарум-пам-пам. І так далі. Ми питаємо, поїхали. Яка мета показання Пригожина по багатьох каналах? Зачем його показали? Яка мета? Зачем показали Пригожина? Що він в Африці живий, там тусується. Ну, а прикинь, а потім ще, як кажеться, ще хтось живий, ще хтось. Це може бути, що хочеш, це жашка. Показали. Вони ждуть, що є некоторе ожидання. Прикольно. Це показали для Путіна. Це показали для Путіна. І показали для того, що жди є проти. Ну, тобто вони, ну, тобто тут планується, що Пригожин буде протистояти типу Путіну. Поняв чи ні? Mm-hmm. Вот. І таким образом іще що. І що таким образом должна закінчуватися правління того класу, ага, який зараз в Росії. Поняв, короче, це для Росії, це не для нас. Отак. Це для Росії. Так, да. Чи готують ці люди, які готували похід Пригожина в тому році, його новий похід в цьому році? Чи планують? Так, Дім, в мене ще не записаний вечірній ефір для своїх дітей. Ми час вже протарабанили. Уже там уже якісь клоуни, уже там щось там, як то кажуть, уже там пишуть в тих коментарях. Уже, як то кажуть, дебілов набіжала, заканчуємо. Ну все, заканчуємо. Дивимося останнє, що там. Так, чи готовлять. Ну, тайна робота ведеться. Я тебе хочу сказати даже більше, та група людей, да, вони його не просто спасли, вони його довге время за границею переховували. От, почему? І ще що, вони його лічили, він якийсь больний. Щось у нього там було. Да, що Дальше. Да, готовить. То готовить його в путь, від якого він відказався в своє время, от так от скажу. Тобто вони довго цю брехню держали для чого? Для часу X.
Да, їм треба, тут його використають. Друзі, я казала, ну, може, не тобі лічно, може, ну, я на, ну, як ви кажете, на всіх каналах повторяю, що там буде як переворот якийсь. Да, от як буде переворот, да, і, відповідно, Путіна приберуть, поэтому потом він буде крайній у них, от, і, а ці вже будуть хороші, там, і т.д., і т.п., і така. Ну, бачите, як начизвіння всіх цих етапів, що ми сьогодні говорили, і про хороших росіян, і що вони скоро будуть відказуватися, Пригожин вийде героєм, і всі забудуть, що його вагнерівці вбивали людей, ну, коротше. Друзі, дорогесенькі, любезенькі, ставимо лайк. Ні, я тільки хочу сказати, він героєм може і не буде, понімаєш? Ну, просто скажуть, він етім, типа, якоби, ну, як осоздав. Потім почне Пригожин розказувати, що українці такі героїчні, вони такі молодці, якби, даже противостояли моїм головорезам, на самом деле. Я, звісно, головорезам не оправдываю. От, я не такий, смотрите, я котиків люблю, да? Ну, а що ви хочете, як я набирав їх там з тюрми? Да. І от риторика буде примерно от така якась. Вони вже готуються, знаєте, відход для своїх цих усіх цих уродів. Їм вже треба 30 сценаріїв, щоб було в рукаві. Пані Ланочка, вірш від вас для всіх наших любесеньких. Друзі, я нагадую, підпишіться на мій канал і підпишіться на канал пані Ланочки. Тут все в описі є, тому що це дуже важливо, підписуватись на канали, дуже. І натискайте дзвіночки, щоб вчасно дивитися круті ефіри. Ланочка, поїхали. Щось дуже звело її чорного рота, скривило й з люттю лише лице її знову. У неї ж бо виникла тайна турбота, їй знати потрібно державну мову. Вона ненависна до своєї країни, і все українське її бісить часто. І бандерівців клятих кляне щохвилини, а потім у церкву йде до причастя. На відео будеш бо зірка Ютуба, аж піною сходить, кричить і матюже, їй мова державна гидка і нелюба, проблеми країни усі їй байдужі. А ввечері, сівши на старий ослінчик, гучніше включа телевізора свого і хліба українського вріже кусінчик і слухати стане програму про Бога. Про те, що в Росії живуть всі щасливо, і що в Україні фашисти лютують, їдять малюків на вечерю і пиво, а ще руськомовних на грилі готують. Та тільки щоночі крізь сон завітає диявола служка по душу, що гріше. Та тільки, на жаль, неборака не знає, угоду з дияволом склали раніше. Перевертнів цих Україні і знову напліднено, зроблено не випадково. І водою святою пече наша мова, і б'є батогом українське слово. Це я писала ще в 15-му році, якась баба там кричала, що в неї шелепа не така, і кром всі фашисти, її заставляють українську мову вчити. Я пам'ятаю. Друзі, дякую. Чесно, такий вірш незвичний, ми прям такий, він... Радикально, інтересно. Перший раз читаю такий вірш. Хороший вірш, інтересний. Друзі, да? Перше, да. Треба бути толерантними. От знаєте, толерантними до своїх. До своїх, до близьких, до яких живуть з вами по хатах, в під'їзді, сусіди. Це дуже важливо, поважати тих, хто біля вас. Любіть себе, цінуйте себе, нехай це буде найкраще. Ланочка, обіймаю 300 поцілунків. До неділі, будьте здоровенькі. Тьомки-тьомки. Пока-пока, дякую. Да. Тьомики, бомики, всі рашисти, хай здохнуть. Все, пока-пока. Пока-пока.